ранку, 7:45, в ефірі «Факти» про найважливіше на цю мить. У студії Юлія Сенок. Департаменти охорони здоров'я розробляють маршрути госпіталізації пацієнтів. На випадок поширення в Україні коронавірусу з Китаю таке завдання дали в Міністерстві охорони здоров'я. Там визначили лікувальні заклади, які оснащені відповідним обладнанням та фахівцями. Крім того, з 3 лютого Україна припиняє пряме авіасполучення з Китаєм, допоки ситуація не зміниться. Нині санітарно-карантинний пункт в аеропорту Бориспіль переведено на цілодобовий режим роботи з чергуванням оперативних бригад швидкої медичної допомоги і лікарів-епідеміологів. А тих, хто прилетів напряму з Піднебесної, оглядають на місці. Якщо чоловік сьогодні проконтактував і ближайшу неділю буде летіти к нам, то ніяких симптомів з максимально можливою вероятністю у нього не буде. Вони з'являться в середньому через 10 днів. Поэтому, конечно, вот эти все массовые измерения температур и так далее, это по большому счету, ну, такая показушная суета. Всесвітня організація охорони здоров'я відряджає до Китаю міжнародних експертів. Пекін дав на це згоду. Фахівці хочуть з'ясувати ситуацію на місці, щоб розробити ефективний план глобального реагування на спалах смертельного коронавірусу. Тим часом недуга шириться світом. Кількість підтверджених випадків хвороби сягнула уже понад 6 тисяч. 132 людей померли. За межами Китаю підтверджено 50 випадків захворювання в Австралії, Німеччині, В'єтнамі, Канаді, Малайзії, Сінгапурі, США, Таїланді, Франції, Південній Кореї і Японії. Про перших заражених заявили ще дві країни – Шрі-Ланка та Камбоджа. Держави масово скорочують контакти з Китаєм, призупиняють повітряне сполучення. Тим часом науковці працюють над розробкою тестів діагностування нової недуги. Їх створюють на основі останньої інформації про геном віруса. Обіцяють, що тести будуть готові уже за кілька тижнів. Зараз усі результати діагностичних перевірок відправляють до лабораторій. Їх координують місцеві органи охорони здоров'я. Потім усе надходить до Центру контролю захворювань. Тож клінічних випробовувань ми не проводимо, бо їх здійснять там. Але ми маємо бути напоготові, якщо поширення недуги пришвидшиться. Ми зможемо виявляти його у носіїв і запобігти новим зараженням. На фронті не припиняються обстріли. За минулу добу двоє українських воїнів поранені. Ворог 12 разів порушив режим припинення вогню. Окупанти обстріляли позиції українських військових поблизу Лебединського, Оріхового, Березневого та Новолуганського. Не цар, але не менш помпезно – верховний правитель. На такий титул пропонують в Росії перейменувати посаду президента. Це одна із понад 100 поправок до Конституції, що пропонує внести створена спеціально для цього робоча група. До неї входять 75 осіб, серед них автор законів про покарання за образу влади і суверенний інтернет, сенатор Андрій Клішас, письменник Захар Прилепин, який командував проросійськими бойовиками на Донбасі. Нагадаю, поправити Конституцію запропонував Путін. Експерти одразу відзначили – це не що інше, як план втримати владу. На розвиток українського села Європейський Союз виділить 26 мільйонів євро. Відповідний договір Україна підписала з Європейським комісаром з питань європейської політики сусідства Олівером Варгеї. Напередодні у Брюсселі. Гроші у вигляді грантів насамперед розділять між малими фермерами. Японська Honda розпочинає продаж нового покоління свого компактного хетчбека Jazz. Наступного тижня перші авто надійдуть у продаж в Японії, а за кілька місяців – у Європі. Для старого світу Jazz комплектуватимуть гібридним мотором на 1,5 літра, а ось сучасний стильний салон та оновлений екстер'єр буде однаковим для усіх. Ціна Honda Jazz у Європі стартуватиме від 16 тисяч євро.